Роботи з благоустрою тривають. Компанія «Лев Девелопмент» зустрілася з представниками міськради на будівництві нового житлового комплексу «Обрій-3», щоб обговорити подальшу роботу з облаштування доріг, а також дитячого та спортивного майданчиків для мешканців прилеглих будинків по вулиці Малоголосківській. Ми стоїмо поруч, де вже розпочалось влаштування дитячого і спортивного майданчика площею понад 500 квадратних метрів. Компанія «Лев Девелопмент» виступила з ініціативою, звернулася до районної адміністрації з листом, що ми виявляємо ініціативу і згідно погодженого плану, затвердженої виведеної земельної ділянки, ми готові за власний кошт влаштувати спортивний майданчик, дитячий майданчик, також барбекю-зону для мешканців, які проживають в цьому районі. Також компанія «Лев Девелопмент» звертатиметься до представників влади, щоб для зручності місцевих мешканців і майбутніх власників квартир у житловому комплексі зробити прохід на зупинку громадського транспорту через парк. Задля вдалої співпраці міські посадовці організували ще одну зустріч у стінах ратуші. Тут вони обговорили найдрібніші деталі благоустрою ділянки на вулиці Малоголосківській. Проєкт робіт уже навіть винесли на розгляд виконавчого комітету. Забудовники сказали, що вони готові вже наступний тиждень приступати до облаштування інженерних мереж. Ми повинні бути свідомі того, що спочатку робляться інженерні мережі, і ми вступаємо в зимовий період. Тобто, я думаю, що якщо вони в вересні почнуть робити інженерні мережі, це залежить від об'ємів, так? Це орієнтовно на початок листопада завершують роботи. Посадовці домовилися з компанією «Лев Девелопмент» проводити такі зустрічі регулярно. Адже район Малоголосківської швидко розвивається, тому створити мешканцям комфортні умови – це завдання номер один для забудовника.